Вітаю всіх! Сьогодні ми попрацюємо над таким павучком. Показала його в Reels і багато кому зайшло. Дивіться, він може бути основою як для скатертини, тому що в фіналі можна з павутинки вийти або на шестикутник, або навіть на квадрат. І там вже клепати скатертини. Або ось я цю маленьку серветочку розтягнула на кільці і зробити таке собі панно. Паралельно з в'язанням можна додавати бісеринки в стовпчики. І це будуть а-ля капельки. Теж прикольна ідея. Можливо, колись зроблю таке. На рахунок того, щоб виділявся цей павучок. Окрім, власне, самого в'язання, рельєфні стовпчики, ніжки формують. Можна ще використати маркери, які малюють по тканині. Це або елементарний перманентний маркер може бути, він не відпирається, наскільки ви знаєте. Або спеціальний маркер для тканини. І вже зробити прям візерунок, як в реального павучка. Що ж, на рахунок пряжі вся та ж сама, вівчарі, просто змотана в клубочок, і гачок 1,5. Починаємо ми от з цієї таблетки. Це елемент і ірландського мережева, і багато де зустрічається він. Спочатку набирається 6 повітряних петель, 6, 3, там вже без різниці, дивлячись, наскільки у вас вистачить духу, щоб формувати от таке тільце велике. Так, зараз ближче. І погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Витягнули. В першу петлю вставляємо. Сказала, вставляємо. Так, і робочу витягуємо. Є. Ось цей хвостик перекидаємо вперед. І тепер в кільце ми пров'язуємо стовпчики без накиду по колу. Тобто тут вже вони не рахуються. Головне перший стовпчик пров'язати так, щоб він був конкретно, так, через візерунок воно не фокусує. От, перший стовпчик має бути пров'язаний конкретно в кільце, а не в стовпчик в повітряну петлю. Так. Хто вже в'язав такі таблеточки, той знає. Перший раз дуже складно, тому що руки не звикли до таких дрібних елементів, особливо спочатку, поки ви це все формуєте. Треба не сильно витягувати петлі. І ось таким чином починаємо по колу це все діло в'язати. В'яжеться воно до тих пір, поки можете втикнути гачок всередину. Кількість конкретних стовпчиків без накиду не кажу, тому що я сама їх не знаю. Я скільки в'язала цих павучків, я жодного разу схему і не малювала. У мене все на око. Просто там, коли вже виходять на лапки, я роблю ряд стовпчиків без накиду і вже підганяю ту кількість стовпчиків, яка мені необхідна. От. І ось так. В'яжете по колу. Зустрінемося, коли я вже не зможу далі в'язати. Так, ось таким чином. Така копійка вийшла. Нам тепер треба от сюди пров'язати 16 стовпчиків без накиду. Рахуйте, яка кількість ось тут стовпчиків, і за необхідністю додаєте ще додаткові. В мене тут їх вийде 11, тобто мені треба додати 5 стовпчиків розкидати. Так,
петля підйому, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10, 11, 12, 13, 14, і далі тут буде 15, 16 в кінці. Ну, так, більш-менш, щоб рівномірно було. В перший стовпчик. Так, де він ось цей? Правильно? Чи це петля підйому? Не бачу. Да, це перший стовпчик, от у нього сліпу петлю. Розвертаємося. Тепер дивіться. Ось це місце, це ми будемо починати поки що з цієї лапки. І в кінці цього ряду перейдемо на ось цю лінію. Щоб не підніматися в рельєфних стовпчиках, тому що тут буде дуже складно. Нам потрібно вийти в ту сторону або сюди, щоб у нас підйоми були, ну, на простих стовпчиках. Коротше, 3 петлі підйому зараз і плюс 3 повітряні петлі ось цієї арки. Разом у нас 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На мене сказала. Наступний стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. Стовпчик з накидом, наступний стовпчик. 2 повітряні петлі. Тепер нам потрібно сформувати ось це, як воно називається? Чекайте, загуглю. Добре, що гуглю є. Це називається хеліцер. Ось. Тут далі у нас іде клик, 1 і 2, які ховаються. А ось ці хеліцери нам потрібно зараз формувати. Я їх роблю просто невеличким попкорном з 3 стовпчиків. Перший стовпчик, другий, третій. Ставили. 2 повітряні петлі, накид. Тепер сама голова. Голова попкорн з 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, 5. Така жирненька голова виходить. 1, 2 і наступна хеліцера. Так, я цього павука з фону приберу, тому що автофокус біситься. Наступну. Перший, другий, третій, один, 2. Тепер лапка. Перша лапка, 2, друга лапка, 1, 2, 3 і знову 2 лапки. Перша, друга,
2 повітряні петлі, і зараз будемо його дубку робити. Черевце культурно. У мене дубка. Мені так подобається. Так, 2 стовпчика в'яжемо підряд. Цей стовпчик нам потрібно прив'язати 3 стовпчика. Три. І далі знов 2 стовпчика. Це от такі от початкові. Ми закладаємо, як ми будемо будувати тіло. 2 повітряні петлі. І в нас от якраз лишився один стовпчик. Сюди ми пров'язуємо ніжку, яку ми не дов'язали. 2 повітряні петлі. З'єднуємося в 3-ю петлю підйому. Перша, друга, 3. Є. Ось. На павука ще не сильно схоже так. Далі нам потрібно перейти в центр ось цієї арки. Сліпа петля під арку, повітряна петля підйому, стовпчик без накиду в арку. Далі, так як у мене схеми немає, я в'яжу все, власне, по цьому павуку, що в мене є. 2 повітряні петлі і рельєфний 2 стовпчика з однієї вершини, це як кластер. От 2 повітряні петлі, 2 рельєфних стовпчика з однією вершиною над стовпчиком. Дві повітряні петлі, знову 2 рельєфних. Якщо ви робите ці рельєфні стовпчики дуже короткими і побачите, що у вас павук куций виходить, ви просто-напросто робите або подовжені стовпчики, або стовпчики з 2 накидами. То наскільки довгі вже будуть лапи, це чисто ваша фантазія. От. Зараз ваша задача розібратися в тому, як його формувати, побудувати. Накид, стовпчик з накидом, не рельєфний, просто стовпчик з накидом в вершинку ось цієї хеліцери першої. Повітряна петля. Тепер рельєфний стовпчик з накидом за ось цю хеліцеру. Тобто це ми вже, грубо кажучи, клик сформували. Повітряна петля, стовпчик з накидом в ось так само в тіло. Цей попкорн, коли ми не будете бачити того павука, будете вірити мені на слово. Ось цей попкорн з 5 стовпчиків. В його центр ми в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, рельєфний стовпчик за другу хеліцеру. Повітряна петля, накид, а тепер от стовпчик з накидом, отут важко. Стовпчик з накидом в вершину хеліцери. Це треба рельєфний трошки відхилити і пров'язати в вершину. Так як це в'язання гачком, там не сильно принципово попали ви в саму вершину чи трошки десь там збоку. Вам головне закріпитися позаду рельєфного стовпчика, щоб не закривати цей клик. 2 повітряні петлі. Знову ніжка. 2
рельєфних стовпчика з однією вершиною. 2 повітряні петлі, 2 рельєфних стовпчика, 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з 3 повітряних петель, 2 повітряні петлі, з цієї сторони так само. Так, 2 петлі, кластер з 2, 2 петлі. Ось тут у нас буде розширення. Рельєфний стовпчик, плюс ще один ззаду нього. Тобто так, як ми в чорній тканині чергування робили, тільки тут спереду чергування. А далі рельєфний стовпчик над кожним рельєфним стовпчиком, простим стовпчиком, вибачте. Так. І останній, тут 2. Так, розширені через це. 2 повітряні петлі, формуємо ніжку. 2 повітряні петлі. Наступна ніжка. 2 повітряні петлі і сліпа петля, стовпчик без накиду. Так. Ну, знову ж таки, щось непонятне. На крабика схоже. Лопастого. Але нам треба павук. Ну, треба, значить, робимо далі. 3 петлі підйому, 3 повітряні петлі арки, накид, стовпчик з накидом в вершину кластера. Повітряна петля, накид. І от тепер вже там подовжені рельєфні стовпчики. Пров'язую помалу, щоб встигнула побачити. Спочатку накид. Ось так, петля, накид. Разом. Накид. Стовпчик з накидом в наступний кластер. Тобто повітряних петель немає між ними. А ось тепер повітряна петля. І робимо таку саму ніжку. Накид, стовпчик з накидом в стовпчик з накидом. Ось так. Тепер 2 повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду за рельєфний стовпчик. 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду, в наступний рельєфний стовпчик. 2 повітряні петлі,
стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Ось таким чином. Тепер знову ніжки. Накид. Спочатку петля, потім накид. Знову петля, накид. Разом. Повітряна петля, накид, стовпчик з накидом в вершину цього кластера. Тут треба постаратися, щоб є вершину кластера. Тепер наступна ніжка. Ще один. Повітряна петля і стовпчик з накидом в вершину цього ж кластера. Один, два, три, накид, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, накид, стовпчик з накидом в вершину кластера. Так. Ну, ніжки тут формуються майже так само. Ось так. Повітряна петля. Ні, не в ту сторону повітряна петля. Стовпчик з накидом. Ось тут повітряна петля. Це ж нижні лапи. Нижні лапи, вони в іншу сторону завертаються. Ось. І тут уже немає повітряної петлі. Стовпчик з накидом в вершину наступного кластера. От. І отут знову повітряна петля, накид. Формуємо четверту лапу. Ніжку, лапу. Кому як подобається називати. Так. Тут далі нічого не додаємо. Повітряних петель зразу накид, стовпчик з накидом в наступний рельєфний. Повітряна петля. Так. Повітряна петля. І далі у нас формується ось тут звуження. То ми спочатку розширювали, а тепер зараз будемо звужувати. Два рельєфних стовпчика разом. Наступні рельєфні 5 стовпчиків в'яжуться, як є. Так. І ще трошки. І останнє звужуємо. Таким чином. Повітряна петля, стовпчик з накидом в рельєфний стовпчик, який ми звужували щойно. Відео вийде досить велике, але я хочу, щоб цей павучок був в одному відео, тому вибачайте. Далі нога.
Ще, напевно, таке довге. Тепер повітряна петля, стовпчик з накидом, вершину кластера, навколо якого робили цей кластер. І останній. Повітряна петля і знов стовпчик з накидом. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ось таким чином. А так, вже дійсно дуже багато, тому що буде, напевно, таки 2 відео. Це відео перше, воно буде найскладніше, тому що буде дуже незвичний елемент як для серветок. Це ось ця копійка, гудзик. Ну, а далі тільки уважність. Більше нічого вам не потрібно. Можна намалювати собі схему, в принципі. Але коли декілька разів цього павука зв'яжете, вам вже вона абсолютно не знадобиться. Зустрінемося в наступному відео. Ми вже будемо дов'язувати кінчики лапок. Ну і, в принципі, саму павутинку. Павутинку там взагалі фігня.